Привіт усім нашим телеглядачам. Сьогодні, як завжди, будемо продовжувати обговорювати з вами різні цікаві факти, які є просто на кожному кроці від нас. І більше того, ми отут вже почали говорити потихесеньку, доки ви не бачили, про користь та шкоду шоколаду насправді. Тому що хтось мені намагається довести, що шоколад – це дуже і дуже корисно. І шкоди взагалі від нього не буває. Да, Поліна? Ну, я не вважаю, що він шкідливий. Да, що не корисний. Ну, насправді, я знаю трохи іншу інформацію. Лікарі навіть кажуть, що шоколад дуже-дуже шкідливий, якщо його їсти дуже і дуже багато. Ти, до речі, скільки їси шоколаду? Ну, небагато. А чесно? Небагато. Зовсім небагато? Так, да. Ну от насправді така історія, да? Що начебто всі небагато-небагато, а потім стоматологи нам кажуть зовсім таку невеселу статистику, яка каже, що вам не можна їсти стільки солодкого, тому що воно дуже і дуже шкідливе. Ну більше того, як виявляється, у нашому світі їсти солодке не обов'язково, тому що можна завітати до музею шоколаду і переглянути просто, що існує з шоколаду. Більше того, уяви собі, от така місцина, музей, ти знаєш, що таке музей звичайний, так? Так, так. Ти заходиш туди, і там, в тому музеї, знаходиться не такі якісь історичні фігури, історичні якісь там камінці, залізяки чи що ще, а просто стоять різні шоколадні вироби. Ти могла собі таке уявити? Величезні шоколадні зайці, шоколадні дивани і тому подібне. Могла б, але не бачила. Але не хотіла б, я думаю, побачити таке насправді на власні очі, тому що я б дійсно з радістю подивився на таке, тому що от уявіть собі, заходиш, там дійсно все зроблено з шоколаду, абсолютно все, просто шоколадний музей. Я навіть не знаю, де такий знаходиться і як він виглядає, тому пропоную переглянути просто зараз про нього на власні очі. Привіт, мої маленькі друзі! Ви, напевно, чули про художні музеї, в яких виставляються картини й інші витвори мистецтв. Але чи відомо вам, що існують справжні музеї шоколаду? Один з таких розташований у Байоні в країні Франція. В Україні ж перший музей шоколаду було відкрито у Львові. В ньому представлені різні шоколадні експонати – від мініатюрних фігурок до витворів розміром з людину. Тому бачиш, все-таки дійсно можна побачити витвори з шоколаду, які будуть розміром просто з людину. Величезні-величезні шоколадні вироби. Я не знаю, ти б таки з'їла, забрала собі чи ні? Ну... От подарували тобі, я не знаю, наприклад, шоколадного бультер'єра. Це собака, ну звичайно, він розміром не з людину, але був би в тебе шоколадний бультер'єр. Ти б його з'їла чи залишила для краси? Наполовину з'їла, а яка вже частина залишилася б того бультер'єра, хай то буде загадкою, і ви подумаєте так само, якби вам подарували шоколадного бультер'єра, яку б частину собаки ви з'їли, а яку б не з'їли. Я би голову... Отак от одразу просто, найсолодше, ну, мабуть, там найсолодше було по голові, тому що я думаю, що ну, якщо це шоколадний бультер'єр, то можна навіть так казати. А якщо казати за реального бультер'єра, то це такий собі, знаєте, навіть сильний песик, який може дресируватися, тобто він такий дуже-дуже слухняний. Проте він не любить, коли на нього починають валати та якісь такі от силові, якось його там змусюють, знаєте, починають от робити, кажуть, хочеш сидіти, от ти повинен сидіти і все. Він може відмовити вам, сказати, що я не буду сидіти, постої далі, а потім десь там 3-2 хвилини і потім він сяде від того. Хотіла б такого собі, ну скажімо, трохи неслухняного песика. Може бути. Добре. Ти знаєш взагалі про бультер'єра хоч щось? Ну так, я знаю те, що країна походження бультер'єрів – Англія, та що бультер'єрів раніше використовували як бойову собаку. Так, да, дійсно, була така інформація про те, що бультер'єри – це бойові такі собаки, насправді, і вони навіть мають вдачу певну. Тому, як би не дивно, але навіть собака має вдачу. Бультер'єри дуже міцні та гармонійні в плані, от у них таке, знаєте, тіло дуже-дуже гарне, тому що воно видно, що такі спортивні собаки, дуже такі сильні, підкачані, якщо можна так сказати. І більше того, вони, в принципі, такими залишаються майже усе життя. Проте є декілька недоліків, тому що, зокрема, ну, дуже рідко вони хворіють ці собаки, хоча інколи бувають явні анатомічні відхилення. Зокрема, ця собачка може бути трохи глухенькою. Ну, отак от. Я би голову залишила, а все. Зрозуміло, хто говорить про справжніх собак вже, хто ще там розділяє шоколадного песика. Ну, пропонуємо вам далі подивитися вже не про музей шоколаду, а про реального песику у наступному відеодоробку.
унікальним можна назвати пса породи бультер'єр. У його характері поєднується неймовірно сильний дух, ніжність і почуття гумору. Ця тваринка настільки енергійна, весела та грайлива, що поруч з нею просто неможливо занудьгувати. Песики цієї породи не посидючі, тож завжди знайдуть собі розвагу. Якщо, наприклад, бультер'єра залишити на самоті, він з легкістю може погризти речі або почне голосно завивати. Улюбленим захопленням цих тварин є гра. Вони із величезним задоволенням будуть бігати за м'ячем впродовж багатьох годин, навіть не відчуваючи втому. Єдиним недоліком є невміння товаришувати з іншими тваринами, але така риса для бультер'єрів – рідкість. Ну от якось так сьогодні весело з вами поговорили і про бультер'єрів, і навіть про музей шоколаду. Я думаю, що музей шоколаду на вас більше враження так справив, тому що я от не можу навіть сам відійти від того, що заходиш в якийсь музей, а там стоїть шоколадна людина. Ну, на жаль, на сьогодні це все. У нас вам більше сьогодні нічого цікавого розказати, тому прощаємося з вами, але не надовго. До зустрічі.